Пересадка кісткового мозку – майбутня реалія онкомедиків Чернігівщини. В обласному онкодиспансері планується відкриття центру пересадки кісткового мозку. Лікувати збираються як жителів області, так і приїжджих з інших регіонів України, адже медзакладів, що виконують подібні маніпуляції, усього 4 в Україні. Потреба в цьому є. По розрахунках спеціалістів, для України потрібно в рік десь проводити близько 1200 пересадок кісткового мозку. На сьогоднішній день проводиться близько 70-80. Потреба для нашої області складає близько 25 пересадок в рік. Це тільки для жителів нашої області. Пересадка кісткового мозку буває двох видів – алогенна, коли людині підсаджують клітини донора чужого організму. Доступна лише у закордонних медзакладах, оскільки там є бази донорів. А от автогенну, коли людині трансплантують стовбурові клітини з власного організму чи організму родича, здатні виконувати в Україні. Необхідні умови для створення центру пересадки кісткового мозку в онкодиспансері є. На базі медзакладу є гематологічна служба, а якраз 2/3 пересадок кісткового мозку планується робити саме пацієнтам із хворобами крові. Великі дози хіміопрепаратів діють не тільки на пухлинний процес, але діють і на кістковий мозок. Кістковий мозок вбивається, виникає аплазія. Якщо пацієнту не підсадити або не пересадити новий кістковий мозок, свій або чужорідний, пацієнт загине. 10-15 пацієнтів кожен рік наших пацієнтів гематологічних в Чернігівському онкодиспансері потребують пересадки стовбурових клітин. Аутопересадка не така складна, і ми маємо змогу робити і такі пересадки на Україні. Після трансплантації пацієнт надвразливий до дії оточуючого світу. Реабілітація триває близько місяця. Процес непростий. Це не лише тяжкий фізичний стан, а й психічний. Весь час реабілітації пацієнт має перебувати у стерильному середовищі без контакту із зовнішнім світом. Проводиться переливання заготовлених стовбурових клітин, які раніше набрані були у пацієнта та заморожені. Пацієнт входить в стадію аплазії, коли дуже низькі цифри гемоглобіну, дуже низькі цифри лейкоцитів, дуже низькі цифри тромбоцитів. І пацієнт в даній ситуації потребує особливих стерильних умов. На сьогодні в онкодиспансері є 2 бокси, де проводиться лікування тяжких форм лейкозів. Але вони недостатньо стерильні для реабілітації пацієнтів саме після пересадки кісткового мозку. Це дуже високий клас стерильності, і для цього потрібні спеціальні гіпофільтри, які постійно забирають на себе всі мікроби, які попадають в організм, які попадають в приміщення. Спеціальна вентиляція, яка повинна підтримати постійний там і температурний режим, і вологість повітря в цьому приміщенні. Також необхідно закупити додаткове обладнання для забору та зберігання клітин. Це спеціальні сепаратори крові для того, щоб відібрати якраз ті CD-клітини, тобто стволові клітини кісткового мозку. Це спеціальні камери низькотемпературні для зберігання потім уже цього кісткового мозку. Ну і інша апаратура, яка потрібна вже в процесі там лабораторні теж деякі потрібно будуть апарати для того, щоб проводити відповідне типування. Попередня вартість проєкту зі створення центру пересадки кісткового мозку складає 15 мільйонів гривень. Початкові кошти є з екологічного фонду. Вони підуть на розробку проєктно-кошторисної документації. Далі вирішуватиметься питання закупки спеціального обладнання. Здійснити першу трансплантацію кісткового мозку в онкодиспансері планують у середині наступного року. Процедура дороговартісна. В Україні зараз вона коштує близько 200 тисяч гривень. Керівництво онкодиспансеру шукатиме шляхи її максимального здешевлення для хворих.